4 комунальні підприємства, які забезпечують теплопостачання житлового фонду та соцсфери Дніпропетровська, розпочали планові роботи по підготовці до опалювального сезону. У цей період планують витратити 40 мільйонів гривень на ремонт міських тепломереж. Загалом треба замінити близько 20 кілометрів трубопроводів. Во-первых, учтены все недостатки, которые были выявлены в период отопительного сезона 2014-2015 года. Во-вторых, были проведены гидроиспытания трубопроводов, сетей. Опять-таки, все замечания зафиксированы, все порывы зафиксированы. Спланирован титул капитального ремонта, титул текущего ремонта. И на сегодняшний день приступили к виконанню всіх робіт. У цьому році до початку опалювального сезону планують капітально відремонтувати 38 котлів. Якщо влада підтримає рішення та виділить 53 мільйони гривень, населення отримуватиме тепло по ціні придніпровської станції. Сьогодні видно, що підприємства щоденно виконують намечені плани. І є впевненість, що к 1 октября все те, що намечено, буде виконано. І город буде з теплом, зі стабільним теплоснабженням в отопительному сезоні. Проблема, звісно, є, це розрахунки за природний газ. Город залишається великим боргом, більше 1 мільярда гривень ми повинні за поставлений природний газ на систему теплоснабження для наших підприємств. Тому убедительна просьба к жильцам, к жителям города рассчитаться, если имеется задолженность по теплоснабжению, для того, чтобы мы могли рассчитаться с Нафтогазом за поставленный природный газ и спокойно войти в отопительный сезон. Марія Козлова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.